Удвічі бідних в Україні побільшало під час війни. Згідно з даними Нацбанку, економить на харчах кожен четвертий українець. Частка тих, кому вистачає на продукти, а на одяг та взуття треба заощадити чи позичити, за два роки не змінилась. А от багатих, тобто хто може дозволити собі будь-які покупки, зросла з 0,5% до 1,7%. Закарпатцям та гостям краю живеться дещо краще, ніж жителям інших регіонів. Закарпаття більш багатші. Люди при кордоні, може, близько, не знаю. У нас добре те, що у нас безпековий добрий становище, що нема тих атак, бомбардувань. Це великий плюс. Ми живемо більш-менш, слава Богу, і хочеться, щоб інші регіони так само так жили. Ми пенсіонери, так що щодо роботи я не можу сказати, але мені здається, що є. Є робота, і якщо люди бажають, то можуть влаштуватися на роботу. А як жити на пенсію? Можна? На пенсію безперечно не можна. Да. Це є старі запаси, і які дають можливість трошки. Чи в нас краще? Це показником є того, що люди до нас йдуть сюди. Це основне, це головне. А наша задача – допомагати їм. Міру своїх можливостей, от і все. І ми витримаємо то. Мусимо. Офіційні джерела місцевої влади підтвердили більш позитивну динаміку показників соціально-економічного рівня життя, зокрема ужгородців. Незважаючи на сталу тенденцію погіршення ситуації в нашій країні, що стосується збільшення бідних людей, то в місті Ужгороді, ну це також пов'язано з тим, що ми знаходимося в тиловому регіоні і у нас немає бойових дій, тому економіка нашого міста, так і області, вона зростає. Так, середня заробітна плата вже виросла до 15 тисяч гривень. Спостерігається все-таки тенденція по стабільному рівню життя. Надходження до бюджету Ужгорода за 9 місяців 2023 року зросли на 16% ніж минулоріч. Левова частка з них – податок на доходи з фізичних осіб. За цей рік – понад 933 мільйони гривень. Це майже на 7% більше, ніж роком раніше. У нас збільшилося на порядка 2000 фізичних осіб підприємців. Також надходження від фізичних осіб підприємців, а також наших підприємств з юридичної форми власності зросли на 185 мільйонів гривень. Це тільки надходження місцевий бюджет. Також проведена активна робота з погашенням заборгованості по заробітним платам. Так, протягом звітнього періоду вона зменшилася майже на 2 мільйони гривень. З понад 38 тисяч підприємств, 27 тисяч – фізичні особи, а також релокований бізнес. Найбільше з них – IT-кластер. А це додаткові робочі місця, сплата податків, відповідно надходження у бюджет, підтримка економіки, боєздатності армії та позитивні прогнози. Враховуючи, що ми бачимо, що і збільшується кількість житлового фонду в нашому місті, ми бачимо, що значно біля 100 підприємств релокувалися в наше місце. Створюються нові робочі місця, то в самому місті, так і в області тенденція краща, ніж загальнодержавна. Вчергове чиновники наголошують, що саме офіційне працевлаштування та виконання податкових обов'язків сприяє розвитку економіки громади.